За минулий тиждень фіксується незначний спад кількості хворих на ковід, та кисень для їх лікування потрібен ще у більшій кількості. Все тому, що у лікарнях побільшало пацієнтів із важким перебігом хвороби. Балонів треба дуже велику кількість, щоб забезпечити 200, більше 200 людей. Тому рідкий кисень, він самий основний, він забезпечує саме ті потоки, які необхідні в першу чергу для хворих, які лежать в реанімації, там потрібні дуже високі потоки кисню. Хмельницька обласна лікарня не має пакету лікування ковідних хворих, тому і кисень отримує майже в останню чергу. Кажуть, тут є кисневі концентратори, та рідкий кисень їм необхідний у більшій кількості, адже він ефективніший. Звісно, кислород постійно нужний, і ми стараємося його економити. І желательно, звісно, щоб ми теж його отримали, але перший пріоритет йде ковідний, а у нас три центри в Хмельницькому. Життєво необхідний продукт у лікарнях розходиться швидко. Аби тримати ситуацію під контролем, використовують як кисень у балонах, так і кріо. Нинішня поставка надзвичайно доречна. Проблеми великі з киснем, тому що хворих зараз, на жаль, кількість хворих зменшилася, але перебіг хвороби набагато важче протікає, і кисневих людей залишається багато. Організували постачання кисню до лікарень у благодійному фонді Сергія Лабазюка «Ми поруч» спільно з депутатами політичної партії «За майбутнє». Коли виникає така проблема, якщо немає обладнання в достатній кількості або кисню, то, на жаль, в критичних ситуаціях їхні старання можуть виявитися марними. Тому ми допомагаємо, ми хочемо забезпечити, і щоб в майбутньому все ж таки ця хвороба залишилась осторонь. Кисень із Калуша доставили у Волочиську багатопрофільну, Хмельницьку міську, інфекційну та обласну лікарні. Зважаючи на загальну ситуацію, благодійники і далі долучатимуться до його постачання.